Tul. Спускайся, да. Давай на ту кручену. Не боявся. Ідеш? На яку? Не знаю, подивись, на якого кола там іде. Де його ловити? На якого кольору? Де він? Ти бачиш? На яку він пішов? Ні, це не він. Це інший хлопчик. А на яку серчик пішов? Де? Як тобі? Так, дивіться.
сьогодні 23 жовтня, і тут 30 градусів. Температура повітря. Шикарна погода. Так, де він? Ніде не знаю. Десь буде. Якою я не знаю. О, вот. Де ще раз? Що, на синю горку? Так. Ні, це не соромно. Боявся? Та мати йду що, вийди! Ні, я таки боюся. Зараз я скрою.